Слава Україні, пані та панове! Дуже тяжко сьогодні розпочинати нашу бесіду, тому що дуже багато загиблих героїв. Знаємо, що в Маріуполі щонайменше понад 20 тисяч жертв. Вічна пам'ять усім, а я, звісно, хочу сьогодні згадати своїх побратимів із Карпатської Січі, які тими днями 9-10 квітня віддали своє життя на Харківському напрямку за нашу з вами свободу, незалежність, за нашу з вами тож самість і за нашу з вами перемогу над клятим ворогом Москвою. Отже, вічна пам'ять таким героям, як Сергієві Кривобокові, Геннадію Дуброву, який пройшов через Донецьке литовище, загинув під Ізюмом. Вічна пам'ять Святославові Свистуну, що відомий як Сват, як Свят із Києва. Батько був разом з своїм сином у бою, батько тяжко поранений, а син, на жаль, відійшов. Вічна пам'ять також нашим грузинським побратимам, які воювали у нашому батальйоні «Карпатська Січ», що ще раз підтверджує, що нема нічого більш інтернаціонального в тому світі, як націоналізм. Бо націоналіст завжди зрозуміє іншого націоналіста. Бо це найпевніший фундамент побудови сильної держави. Буквально днями поховали Давида Менабдішвілі, який загинув також 9 числа під Харковом, і Ніколаза Шанаву. Звісно, я не можу згадати інших наших побратимів, зокрема Юрія Руфа, якого нещодавно в останню путь відвели у Львові, і Тараса Бабанича, керівника правого сектора у Львові, відомого як Тарас, як Хамер. Складно розпочинати іншу розмову після поминання тих виняткових людей. За мною сидить котик, ви, напевно, всі звернули увагу. Так само, як ви звернули увагу на символ нескореної бородянки. Так от, там вижив такий котик, як символ перемоги над московським злом. Кажуть, що коти – це виняткової сили і виняткового відчуття тварини. І це ще раз свідчить про те, що все живе в тому світі, постає проти цього всесвітнього зла, яке має назву Москва. Ми ж бо розуміємо, що нам не просто треба перемогти Москву, нам треба знищити їх дотла. І про те, що їх треба знищити дотла, говорив цей чоловік, якого так панічно боїться Путін сьогодні, так велично називаючи нас. А найвеличніша ідентифікація українців, крім того, що вони українці, це, звісно, бандерівці. І саме час, коли ми поминаємо таку кількість відійшлих у вічність людей за нашу з вами свободу, доречно згадати знакову статтю Степана Бандери, яка має дуже промовисту назву в контексті поминання тих жертв. Хоч які великі жертви, боротьба конечна, тобто боротьба неминуча. Тобто нема іншого варіанту, як боротися. І Степан Бандера цю боротьбу заводить у звичні для нас координати. Координати сполучників або-або. Кілька тез від Степана Бандери, поза як ви часто про це просите, і у своїх щоденних розмовах з вами я намагаюся постійно актуалізувати творчість Степана Бандери, аби врешті-решт суспільству стало зрозуміло, що це не просто видатний політичний діяч, це філософ, це мислитель і не просто революціонер-ідеаліст. Отже, або-або. Що каже Степан Бандера в контексті цієї боротьби, яку бандерівський рух і упівський рух провадив за набагато складніших історичних обставин, ніж ми сьогодні перебуваємо. Тому якщо хтось відчуває виняткову психологічну і внутрішню важкість, згадайте про ось це покоління Української повстанської армії, згадайте про українську військову організацію, яку створив Коновалець, згадайте про організацію українських націоналістів, яка була створена на чужині, і зробило це 28 людей, і абсолютна більшість тих 28 засновників ОУН була не з Західної України, а саме з Великої України.
І корінь націоналізму лежить зовсім не на Західній Україні, а на Великій Україні. Тому такі пекельні бої тривають передусім там, бо там серцевина нашої сили і серцевина нашої ідентичності. І ми маємо усвідомити врешті-решт, що немає іншого способу, як знищувати ворога і боротися з ним. Отже, Бандера сказав це понад 50 років тому, і, як бачимо, Путіна це неабияк тривожить, тому що він розуміє, що Кощієва голочка його смерти саме в силі бандерівських ідей в Україні. І без сумніву ці бандерівські ідеї переможуть, хоча б вже тому, що саме завдяки національно-визвольним змаганням УПА постала в 1991 році самостійна незалежна українська держава. Якщо хтось не бачить між тим зв'язку, то не є мій клопіт. То є клопіт, власне, тих людей, які цього зв'язку не бачать, позаяк не працюють над своєю історичною свідомістю і історичною пам'яттю. Отже, кілька посилів від Степана Бандери, які абсолютно накладаються на ту жорстку і без сумніву переможну для нас битву, незважаючи на те, що жертви великі. Але ці жертви неминучі. Отже, що каже Степан Бандера? Або піднімати боротьбу за існування і самостійність української нації і провадити її незламно за всяких умов. Чуєте? За всяких умов. Бо за умов Степана Бандери для абсолютної більшості теперішніх насельників України це взагалі було нереально і неможливо. А він це робив. Тому його так ненавидить Путін. Або піддатися, каже Степан Бандера, примирившись з чим? Примирившись із загибелью української нації. А що таке українська нація? Можливо, частина українського суспільства цього ще не зрозуміла. Так от Степан Бандера каже, з загибелью української нації і української культури. Бо українська нація – це передусім українська культура. А українська культура – це передусім українська мова. Це я до тих, в яких ще і сьогодні проблеми зі щелепою. Рятуючи тільки фізичне існування людей української крови, які разом із добрами української землі мали б побільшити силу большевицької Московії. Немає жодного значення, чи ця Московія біла, чи ця Московія червона, тобто большевицька, чи ця Московія царська. Ми сьогодні ведемо з Москвою 25-ту війну за усю нашу історію. Тобто очільники цієї держави змінюються, але не змінюється ментальність цього населення. Тому якщо хтось уповає, що Путін здохне і щось від того зміниться, то він абсолютно не знає причини 25 воєн, які веде проти нас Москва. Тобто є один єдиний шлях, на який вказує Степан Бандера – розтрощити цю державу. І разом з нею це населення, яке воює з українцями. Далі. Степан Бандера наголошує, на кожному етапі своєї політики московити ставлять якусь частину українського народу перед смертельну альтернативу. Перед нами також поставили смертельну альтернативу, яку тепер Пуйло запхав у дивний термін денацифікація. І чітко його політехнолог Сергійцев назвав це абсолютно правильно, деукраїнізацію. І ми з вами про це говорили. Хочу нагадати, що цей політтехнолог Сергійцев був політтехнологом свого часу в Кучми, в Пінчука, в Януковича і вишенька на тортику в Яценюка. Оцього Яценюка, який мав збудувати стіну з московитами, а насправді відкрив країну для ворога за час свого прем'єр-міністерства. Отже, фізичного знищення в большевицькій катівні, це те, що до нас готує московит, каже Степан Бандера, або національного самознищення через прийняття московсько-комуністичного єства. Це, власне, те, до чого змагає Москва, щоб ми національно самознищилися, прийнявши їхні цінності і їхню ідеологію. На кожному етапі ворог знищує якусь вітку українського національного життя, української духовості і культури. Зверніть увагу, що цей борець, якому приписують роги і копита, постійно, говорячи про наші політичні змагання, наголошує на українській культурі і на українській духовості. А вістрям української культури, без сумніву, є мова. А суттю мови
реалізацію мови через мову є, без сумніву, наша з вами ментальність. Мене здивувало у виступі Зеленського нещодавно, приємно здивувало те, що цей чоловік, який колись так активно працював на реалізацію «руського міра» в Україні, заявив, що Путін знищує всіх в Україні, хоче знищити всіх в Україні, які сповідують національну ідею. А свого часу нікчемство на прізвище Кучма сказало, що національна ідея не спрацювала. Так от, виявляється, треба було цієї повномасштабної війни, щоб Зеленський зрозумів, що центром буття українців, самодостатнього, самочинного і унікального, є саме українська ідея. Невже Зеленський також прочитав праці Степана Бандери? Якщо так, то я його з тим вітаю. А якщо ні, то хай дивиться наше відео і набирається сили від правдивих бандерівських ідей. Тому що саме в бандерівських ідеях крах Москви і визволення України. А визволення України абсолютно неможливе без краху Москви. Це є взаємозалежні речі. Москва буде імперією до того часу, поки Україна буде ментальною Малоросією. Що таке ментальна Малоросія? Ментальна Малоросія – це якщо тут далі пануватиме язик. Це якщо тут далі пануватиме московський бізнес. Це якщо тут далі будуть Пушкіни, Лермонтови, Достоєвські, Чехи, Чехови, хоч вони з походження українці, але прокляли своє, зреклися свого. І ми тепер платимо за їхню зраду. А українець Гоголь взагалі став засновником їхньої нової прози. Що далі, каже Степан Бандера, особливо в контексті тих подій, які відбуваються? Степан Бандера наголошує на основі буття нації. А основа буття нації – це усвідомлення нею своєї окремішності. Отже, в дальшому розвитку большевизм таки прикрутив би шруби своєї системи здавлювання до такої міри, щоб вимусити цілковиту денаціоналізацію до самих основ. І ніхто, наголошує Бандера, цього би ніколи вже не уникнув. Тобто, якщо хтось вважає, що з московитом можна домовлятися, московитом можна торгувати, з московитом можна ухвалювати якісь половинчасті рішення, то Бандера застерігає. Це неможливо за своєю суттю і природою. Тому що це сарна, яка знищує все на своєму шляхові. Ось так Степан Бандера тлумачить це протиставне поняття або-або. Або воля, або смерть. Воля для нас і смерть для них у нашій землі. І це також прекрасно. Далі. Степан Бандера наголошує на тому, що коли сюди приходить московит, то немає жодної різниці між активними українцями і пасивними українцями. Що, мовляв, активних українців віднайдуть і познищують, а пасивні українці пересидять і десь там сховаються. Теперішня війна свідчить про те, що московит на своєму шляху знищує абсолютно все. І ця величезна кількість жертв цієї війни яскраво про це свідчить. Висновок. Не можна бути пасивним у ставленні до стін власного дому. Не можна бути пасивними в усвідомленні того, хто ти. І за все, що ти маєш, зокрема за свою етнонаціональну природу, треба боротися, якщо приходить ворог. Це друга теза після або-або від Степана Бандери, що немає різниці між активними і пасивними. Далі. Степан Бандера наголошує на ще на одній знаковій речі, яку активно зараз втілює московит. Як бачите, Степан Бандера виявився унікальним пророком того, що буде з Україною за років 50-70 після його відходу. Йдеться про те, що у своїй політиці винищення українців московити обов'язково будуть застосовувати вивезення українців до Московії. І сьогодні ми можемо вже читати, що з Маріуполя вивезено в напрямку до цієї дири, динири чи линири, чи як це прокляття називається, чи вивезено до Московії понад 30 тисяч українців. І не лише з Маріуполя, а також із Херсона, із інших міст. У такий спосіб
Триває геноцид українців, власне, через те, що українці вчасно не бандеризувалися, а загравали з ворогом, годуючи його компромісами. Це третя думка – вивезення людей. Цитую Бандеру. Москва потребує не тільки самої землі підбитих народів і їх дібр, але не меншою мірою і їхніх людей. Їх треба заволодіти душами, головами і руками загарбаних народів і впрягати тих людей до своїх цілей. От, власне, ми тепер і бачимо це. Далі, ще одна дуже важлива річ, яка просто зав'язла в зубах у кожної притомної людини – це пропаганда. Чесно кажучи, якщо москалів їхнє становище тупоголове виправдують пропагандою через засоби масової інформації, то в мене виникає запитання, це ж яким треба бути ідіотом, щоб вімкнути телевізор і вірити в те, що тобі говорить з телевізора. Але Степан Бандера і це передбачив, знаючи психологію московита, яка не змінюється тисячоліттями, не змінюється тому, що ми їх не знищуємо. Ну, на превелике щастя, вже, здається, 20 тисяч ми закопали в нашу прекрасну чорну землю. Отже, що каже тут Бандера? Ті цілі, тобто цілі поневолення інших народів, у большевицькій системі, ці цілі служить у большевицькій системі пропаганда, розвинена до небувалих форм і розмірів, маючи на послугах всі можливі засоби. Розкошуйте від синтаксису Степана Бандери, від його способу думання, заходьте в його інтелектуальну спадщину, а не лише знайте те, що робив цей чоловік, а ще як він писав. Пропаганда, каже Бандера, це побіч терору, друга головна форма діяння большевизму, а отже московізму, я розширю поняття цього большевизму, на поневолені народи. Але й пропаганда не може в безконечність годувати людей самою брехнею і обіцянками, а мусить мати якісь наглядні факти, на які могла б покликатися. І що тоді наступає? І тоді наступає те, на чому наголошує Бандера, наступає несусвітня брехня. Така брехня, яку сьогодні озвучував ще один виродок на прізвище Лукашенко, що, мовляв, те, що відбулося у Бучі, це інсценування, і московська армія до цього не має жодної причетності. Подібні думки перед тим висловив ось цей угорський, не до якийсь там, кого його там обрали на якусь посаду тепер знову. Тобто пропаганда і брехня – це одвічні інструменти знищення Москвою своїх опонентів. І ще одна загрозлива ознака, яку ми можемо спостерігати у теперішньому інформаційному просторі, що московити закликають своїх пропагандистів вчити українську мову і українською мовою писати свої блоги і матеріали, щоб таким чином лапати українські душі. Степан Бандера наголошує на тому, що колись, власне, вже також таке було. Саме московити, заливши кров'ю українську землю у 21-му році, з 23-го року вдалися до українізації. І ця українізація закінчилася для нас страшним і диким терором. В 33-му році – голодомором, а в 1937-му році – репресіями української інтелігенції і, зрештою, загальним українським геноцидом. І цей український геноцид призвів до того, що на півдні і сході України значною мірою була змінена етноструктура. Тобто українці були вимордовані голодом, українці були розстріляні, а в наші святі міста, зокрема і в Маріуполь, і в інші міста півдня України і Сходу, були завезені кацапські покидьки, які і зараз тепер там голосували за ОПЗЖ, ще за якийсь опозиційний блок, за Шарія і за всякий путінський мотлох. Тобто тим істотам тоді, в 30-40-х роках, значною мірою вдалося змінити етноструктуру нашого краю. Тому нам так сьогодні тяжко було впродовж 30 років завойовувати там українськими ідеями ці терени, які найбільшою мірою сьогодні підлягають загрозі. Але ми все витримаємо, ми все здолаємо і покладемо їх до сирої землі. Далі.
Степан Бандера наголошує на тому, що московити надзвичайно хитрі. І якщо вони задумали знищити націю, то вони ставлять перед собою такий план тривалий і системний. Чуєте? Тривалий і системний. Це, власне, те, що я з вами аналізувала в одному з наших відео, коли якийсь там Сергійцев написав план денацифікації українців впродовж 25 років. Так от, вони знищували нас реально впродовж 30 років нашої незалежності, роззброюючи нас, закидуючи сюди русський язик, русську культуру, паралізуючи нас своїм бізнесом і таким чином завойовуючи душі довірливих, слабосилих, неукріплених насельників нашої з вами землі. Але українці мають дивовижну здатність у межових ситуаціях своєї історії дивовижно мобілізуватися і протистояти ворогові. І, власне, те, що ми сьогодні з вами демонструємо, найбільше свідчення того, що українців не здолати. Тому що ми на своїй Богом даній землі. І єдина ідеологія, яка здатна утвердити і врятувати українську державу, це саме націоналістична ідеологія. І якщо вже навіть Зеленський, який ніколи не мав жодного стосунку до української національної ідеї, в одній зі своїх промов наголошує на тому, що убивають всіх, хто служить національній ідеї, а тепер національній ідеї служить абсолютна більшість українців, то це свідчить тільки про одне – про неминучий крах Москви і про нашу з вами незабарну перемогу. Степан Бандера свою знакову статтю закінчує такими словами. Я матиму за честь їх прочитати, аби вони у вас влили неабияку силу. Отже, завдяки всім жертвам, а ми, власне, починали цю студію з поминання наших героїв, завдяки всім жертвам полеглих борців – зберігається. Чуєте? Можливо, це звучить парадоксально. Можливо, це звучить як оксюморон. Але це звучить як служіння високій ідеї. А без служіння нема цвітіння. Отже, завдяки всім жертвам полеглих борців зберігається національна субстанція. Розумієте? Завдяки їм, їхнім жертвам, зберігається наша нація. Степан Бандера наголошує на тому, як окремішна субстанція, як окремішній Божий витвір. І підстави, зберігаються підстави для визволення і вільного розвитку українського народу. Читайте політологічних класиків. Кажуть, що є два види найпотужнішого мистецтва – це мистецтво полководця і мистецтво оратора. Він, Степан Бандера, поєднував в собі і перше, і друге. Хоч він не очолював повстанську армію, але він влив силу духа у кожного українського повстанця. І сьогодні його ідея найбільшою мірою мотивує знищувати ворога. Ми наблизилися з вами ще стисліше і ще конкретніше до нашої великої перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам!